За даними Міністерства здоров'я України, станом на 28 вересня в області зареєстровано 5351 лабораторно підтверджений випадок COVID-19. Загальна кількість пацієнтів, котрі одужали, 2782. Загальна кількість летальних випадків – 106. За тиждень – плюс 16 випадків. За останній тиждень на Дніпропетровщині спостерігається приріст захворюваності – плюс 1233 випадки. 1233 випадки коронавірусної інфекції – це за останні тижні найбільша кількість у нас, коли зареєструється. На минулих тижнях у нас зареєструвалося 700, 500, 400, 300. На жаль, на сьогоднішній день ми маємо за тиждень приріст у 1233 випадків коронавірусної інфекції. Це, безумовно, антирекорд, наголошують медики. Захворюваність на COVID-19 реєструється на всіх 34 адміністративних територіях області, найбільше у Дніпрі та Кривому Розі. Ці міста відсьогодні знаходяться у жовтій епідемічній зоні, а ще 4 райони Дніпропетровщини. На особовому контролі Держпродспоживслужби перебувають заклади освіти, оскільки станом на сьогодні на самоізоляції в області перебувають майже 4 тисячі учнів і 117 педагогів. Тож коронавірус помолодшав. Стрімке зростання захворюваності спостерігається не тільки, як раніше говорили, і що серед людей, які потрапляють до групи ризику, серед людей похилого віку, але ми бачимо, що в епідемічний процес, те, чого найбільше ми всього завжди боялися, це втягнення в епідемічний процес і закладів освіти, і дітей. На сьогоднішній день у закладах лікувально-профілактичних на лікуванні перебуває, які дані нам передало саме департамент освіти, перебуває 8 учнів і 21 педагог. Минулого тижня за порушення карантинних умов працівниками Держпродспоживслужби було складено адмінпротоколи на 2 заклади освіти області – Павлоградську школу номер 4 та Новопільський навчально-виховний комплекс Криворізького району. Щодо жовтої підзони, то вона буде приглядатися через 14 днів. Лише тоді за епідемічними показниками 6 територіальних районів області або повернуться до зеленої, або перейдуть до помаранчевої, більш жорсткої епідзони. Об'єктив 27 канал. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 28 вересня в Україні зафіксовано 2671 новий випадок коронавірусної хвороби. Кількість активних хворих становить 108856. У Дніпрі станом на 28 вересня з початку оголошення карантину зафіксовано 3545 підтверджених випадків захворювань на коронавірус. 1870 осіб з цим діагнозом одужали. Один пацієнт 21-ї лікарні з підозрою на COVID-19 очікує на результати обстеження. Отримано негативних результатів – 303. На штучній вентиляції легень перебувають 6 чоловік. Також по місту працюють мобільні бригади. Всього з 3 квітня бригада здійснила 4717 виїздів, де було обстежено 19820 чоловік. Медики закликають дотримуватися протиепідеміологічних норм. Будь ласка, носіть маски в місцях скупчення людей. Дотримуйтесь гігієни рук та соціальної дистанції від людей з ознаками гострих респіраторних вірусних інфекцій. А також, якщо ви в себе помітили підвищення температури, слабкість, нежить, головний біль або ломоту, будь ласка, звертайтеся до вашого сімейного лікаря. Об'єктив, 27 канал. МОЗ оновив показання для госпіталізації. 17 вересня вийшов новий наказ номер 2116 щодо надання медичної допомоги інфікованим на коронавірус. Якщо раніше госпіталізували пацієнтів із середнім і важким ступенями тяжкості, то зараз госпіталізації підлягають пацієнти з будь-яким ступенем тяжкості при наявності у них супутніх патологій. Яка це патологія? Декомпенсований цукровий діабет, аутоімунні захворювання, важкі захворювання серцево-судинної та дихальної систем, пацієнти, у яких є ниркова недостатність будь-якого ступеня тяжкості, алергічні захворювання. Всі ці пацієнти повинні бути госпіталізовані із будь-яким протіканням коронавірусу – важким, середнім або легким.
Лікарі зауважують, зараз коронавірус дуже агресивний і в другу хвилю веде себе нетипово. Течення коронавірусу зараз таке, що... Протікання коронавірусу зараз таке, що за годину будь-який пацієнт може бути киснезалежним. Вікова категорія різна. Якщо раніше були схильні до вірусу люди старшого віку, категорії 60+, то в даний час є й пацієнти з 40 і 30 років, навіть 20. Коронавірус не береже нікого. Нагадаємо, з понеділка в Україні діє нове епідемічне зонування. У жовту зону потрапили міста Дніпро та Кривий Ріг, а також Верхньодніпровський, Дніпровський, П'ятихатський та Царичанський райони Дніпропетровщини. Об'єктив – 27 канал. У Дніпрі за останні 3 роки різні види капітальних ремонтів зроблено в понад 90 закладах середньої освіти. Серед іншого – це нові їдальні, вбиральні, вікна, двері, покрівлі, спортзали, майданчики тощо. Чиновники запевняють, цього року різними видами капітальних ремонтів охоплено близько 40 шкіл міста. З батьківськими радами шкіл було узгоджено перелік, що потрібно робити. Безумовно, усе охопити ми не в змозі. Наразі в цьому році ми робимо 32 проєкти капітальних ремонтів, які входять ті напрямки, що я вам назвав, спортивні зали, столові, санузли, покрівлі, які також були узгоджені. Середня загальноосвітня школа номер 39, що на житловому масиві Північний, одна з тих, де капітально відремонтували всі 11 вбиралень та їдальню. І коли вже в квітні почали розбивати цю нашу столову стару, коли я приходила сюди, я, звичайно, була страшно. Все розбили. Залишилися тільки стіни. Стіни із цеглою. Все, більше нічого. І потім поступово починається вимальовуватися сам якби дизайн нашої їдальні. Він став дуже красивий. По-перше, помінялася підлога. Підлога стала ламінат, дуже красивий. Потім стіни. Стіни спочатку були білі, але потім ще МДФ додали. І коли заходиш у їдальню, потрапляєш в якесь царство. Часто діти називають шкільний ресторанчик. У їдальні нові вікна, батареї, меблі, стеля, стіни, підлога. Учні у захваті. Більш того, перед їдальнею зробили нову зону з рукомийниками з безконтактними змішувачами. У період карантину це дуже актуально. Одна із 11 вбиралень пристосована для осіб із інвалідністю. У мене вже третє покоління, яке навчається здесь у цьому закладі. Вже третя донька, яка навчається. Дві вже випустилися, поступили в вищі навчальні заклади. Коли донька зайшла середня сюди у школу, після того, як вона випустилася, вони було дуже враження, як мама, то тут же ж гарно як. Говорить, чому в нас такого не було? Тут, говорить, хочеться навчатися. А школа номер 83 – одна з понад 80 комунальних закладів, які потрапили до муніципальної програми з підвищення енергоефективності в бюджетних установах та закладах міста. Повна термомодернізація передбачає утеплення всіх фасадів, включаючи цоколь, утеплення даху, встановлення індивідуального теплового пункту для регулювання подачі тепла. Це все було зроблено у 83-й школі. У тих закладах освіти, де проводять подібну термомодернізацію, буде комфортна температура, тож прохолода в опалювальний сезон тепер для 83-ї школи у минулому. Школа дуже-дуже холодна і в осінньо-зимовий період в деяких приміщеннях температура навіть не перевищувала 10 градусів. І тому в таких умовах діткам було дуже важко і тяжко вчитися, займатися, особливо коли вони були ще і в верхньому одязі. Тому коли ми дізналися, що попали в перелік об'єктів, де буде проведено утеплення будівлі, ми були дуже раді цьому. І роботи розпочалися у квітні 2019 року. Роботи почалися з початкової школи, тому в початковій школі вже цю зиму було дуже тепло в приміщеннях. А 76-та школа – одна з 5 комунальних закладів, де цього року заплановано капремонт покрівлі. У закладі тішаться проведеним ремонтом. Було некомфортно чому? Тому що ми дуже хвилювалися, почав протикати дах. І настільки, що усі класи були другого поверху затоплені. Завдяки от проєкту зроблено дійсно гарний дах. Ну і працювати комфортно, тому що і спокійно. Об'єктив, 27 канал.
Рятувальники та правоохоронці підбили підсумки минулого тижня. З 21 по 28 вересня підрозділами Головного управління ДСНС України в Дніпропетровській області здійснено 908 виїздів, з них на пожежі – 545. У нас затяжна засуха, давно у нас не було дощів. Можна сказати, що вчора трошки нам легше стало в цьому плані, але тим не менше за минулий тиждень 455 пожеж в екосистемах. Загальна площа угідь, які підпали під ці пожежі, 512 гектарів. Це трава була, було 369 виїздів, сміття 77, сільгоспугіддя 4 та ліс було 5 пожеж в лісових масивах у нас. Загальна площа більше 7 гектарів, які підпали під пожежі. Патрульні Дніпра протягом минулого тижня виїжджали на понад 2,5 тисячі викликів. Складено 2765 адміністративних матеріалів. З них за порушення правил дорожнього руху – майже 2 тисячі. За кермом в стані алкогольного сп'яніння правоохоронці виявили 162 особи. 26 вересня близько півночі на проспекті Слобожанському сталося зіткнення двох автомобілів «Мерседес-Бенц» та «ЗАЗ». В автомобілі «Мерседес-Бенц» перебувала 4-річна дівчинка. Її та 33-річну пасажирку ЗАЗ швидка доставила до лікарні. На місце події патрульні викликали слідчу по ДТП, і вони виявили у водія «Мерседес-Бенц» ознаки алкогольного сп'яніння. Освідування підтвердило, в крові водія було 2,43 проміли алкоголю. На нього склали відповідні адміністративні матеріали. Протягом минулого тижня сталося 148 дорожньо-транспортних пригод, в тому числі з потерпілими – 23 ДТП. Об'єктив, 27 канал. У Жовтих Водах реконструюють стадіон 6-го навчально-виховного комплексу «Перспектива». Відкриття оновленого об'єкту очікують і учні, і педагоги. Тут планують передусім проводити уроки фізкультури, а в післяурочний час мають намір організовувати заняття різноманітних гуртків. Ой, питають вони вже давно, вони все літо заглядали. Ми чекаємо і я так думаю, що ми в цьому році ще встигнемо позайматися, тому що погода нам дозволяє. То ми ще тут проведемо і футбольні матчі, і різні змагання з різних видів спорту, і не один урок фізкультури тут пройде. Пришкільний стадіон матиме в тому числі сектор для стрибків у довжину, бігові доріжки, гімнастичні, тренажерні майданчики. Паралельно будівельники займаються благоустроєм подвір'я навчального закладу. За словами очільника Дніпропетровської облдержадміністрації, з обласного бюджету на реконструкцію стадіону виділено більше 15 мільйонів гривень. Тут буде у нас і футбольний майданчик, і баскетбольний майданчик, і дитячий майданчик, де можна буде діткам маленьким погратися. Тут будуть і зелені насадження, тобто проєкт дуже гарний, він такий перспективний і інклюзивний. Ось багато видів спорту, можна буде і змагання проводити для дітей. Підрядники вже облаштували комплексний волейбольний та баскетбольний майданчики. Залишилося покласти фінішне покриття. На наступній тижні з понеділка. Наступного тижня з понеділка повинні привезти трибуни, які також плануємо змонтувати. До 15 жовтня всі глядацькі трибуни з навісами будуть встановлені. З понеділка розпочинаємо монтаж освітлення спортивного стадіону. Тут будуть встановлені 27 опор. Представники підрядної організації повідомили, завершення реконструкції спортивного стадіону планують 15 жовтня. Об'єктив, 27 канал.